ті прадавні часи справжніми господарями планети були рослини. Але був ще один світ – підземний. Саме у ньому, серед темряви, у вогняній купелі, народився світло-блакитний диво-камінь. Одного разу, несподівано для себе, він опинився у незвичному світі, серед квітів і трав, оточений кронами дерев. Здивуванню його не було меж, і він вирішив пізнати цей світ. Та під час мандрівки його полонила красуня-сосна, що стояла на березі тихоплинної ріки. Вона закохалася у нього. Та незабаром зрозуміла, що почуття її залишаться без відповіді. І гірко-гірко заплакала. Сльози сосни впали на диво камінь, обійнявши його бурштиновими краплями. З того часу минуло багато-багато років. Тієї сосни давно вже нема, а камінь так і лишився лежати в її бурштинових обіймах. Ріка так само несе свої хвилі, а береги її красуються у затінку мальовничих дерев. Це лісове урочище поліські селяни назвали Майданом. Наче відчуваючи, що тут поховане чиєсь дивовижне, романтичне кохання. Бачиш, там за горою стає наше сонце. Перші птахи у вирі, шукаючи долі. Щороку вони збираються на Рівненщині біля старої рафарки, будують флоти і пливуть до Майдану. На свій туристичний екологічно-пісенний фестиваль. Командор походу Сашко Москалець сьогодні наче фібер. То тут, то там. Вже десь коня осідлав, погнав. Невже за цвяхами? Вона що, його наздогнати хоче? Зустрічі бувалих туристів і приємні, і несподівані. Що, коляса, підняти не можеш? Добре! А що це за особа у нас, та ще й у вінку? Дівчата кудись зникли. Зачекай. Та сьогодні ж Івана Купала. Печолка. Точно. Коні його не горі, то дєва не поході. Купала й камогу я сама полю став. Ой, на горі, ой, на горі, то там я не горі.
почали підготовку до сплаву. Самотужки накачали автокамери, це майбутні колеса наших плотів. Почали їх складати, почалась гроза. Але місцевому аборигену Василю Труму вона ні по чим. Панораму засуніть, можна ще захватити всі близько. А це Людочка Бутрин. Вона вже п'ятий раз піде вниз по стиру. Миколо, та не заглядайся ти на неї. Сьогодні у неї тато гостює. Таке ще не можу. Ти що там, запутався? Васенька, доплаваємо ми сьогодні? Яку? А візьми якусь тряпку чи що? Та ні, я вийду. Мені не перший раз. Злива мало-помало закінчується, і наш табір оживає. Чекай, зараз підемо. О, нормально. Кожний робить те, що може. Пішли на вірьовки, половина, а ми з вами пішли вперед. Ще не тримай. Вірьовки не тягніть, вірьовочки. Вас спокійно, спокійно, ще трошки. Розслабляй. Ось і перший пліт. А далі по конвеєру. Вася. Та швартовий ваш там. Не поцікай. Не виривай траву, да. Прибираємо місце нашої стоянки. І з пісенкою. Ми ж за чистоту природи. Тара-та-та, тара-та-та. Подивіться, як Вася там старанно ще закопує. Рана-рана. Могильник цивілізації. Урочу-нібудь ногу там ще з ями. Останнє приготування до старту. Саша, достань! Фото на згадку. Так, і на всі. В дорогу. Земля, прощай! Ми пливем в тишині по глибокій ріці, по зеленим волнам, по крутим берегам. І наш маленький плот по течению несет, по сірим облакам. Ми пливем на Майдан. На Майдане песни смерть ждет на небе, хватит всех мудрый красный интеллигент. Через шторм серебристым фасом нас закончится путь, той войной через год. Песня наших отцов на Майдан нас зовет. На Майдане песни смерть, звезд на небе хватит всех. Майдан, на Майдане
Меня зовут Валерия Алексеевна, фамилия Лазарева. Я из Москвы. Оказалось, я тут просто чудом. Первый раз в жизни в своей, вот в долгой такой, я плыву на плотах. А всю жизнь мечтала об этом. Просто вот хотелось действительно отдыха. И еще очень хотелось того, чего в Москве я, к сожалению, не слышу в последнее время, не так вживую, не по телевизору. Хотелось песен. Причем песен народных песен, исконных таких, вот все равно каких, украинских, белорусских. Это все от одного корня. Так может завязаться что-нибудь? Станемо да полишемо, станемо да полишемо, може весь полишемо. І знову вниз по річці. Рослинність тут така розкішна, що нагадує собою зарості Амазонки. Та що це? Ось такі сліди полишають після себе браконьєри. Стир несе свої води через Волинь і Рівненщину на відстань більше 350 кілометрів. Та не тільки гори-рибалки псують його. Шкоду цій древній річці завдають і Рівненська атомна станція, і навіть прості поліщуки, які не завжди грамотно хазяйнують на її берегах. Але стир ріка хитра. Постійно змінюючи русло, вона неначе хоче обдурити людину. Та про це краще розповість професор Волинського університету Віктор Давидюк. Коли дивишся на цей стир, на цю воду, то все більше переконуєшся в тому, що ця річка вовчої масті. Він до іранських племен збереглося давнє свято, яке має назву Стир-Тутир. На сьогодні це найближчий відповідник до назви цієї річки. Ну і в волинському діалекті, і в галицькому таке слово ще стирити. Воно, мабуть, також те саме, що й стир. Стирити – це вкрасти. Вовк – це теж волок, злодій. І річка дійсно така, вона краде й берег, вона краде те, що на берегах. Минулого року ми пливли, бачили там, де береги, на сьогоднішній день. Це вже течія річки,
Вона краде потрохи піску, краде потрохи суші. Тому в мене немає іншої думки, що свою назву стир отримав саме від того, що ця річка вовчої масті, вовчого характеру, вовчого норову. Що це? Ні, тільки на стиру можна побачити корову, що вміє плавати. Та що корову, цілу череду? А ширина ріки в цьому місці перевищує довжину футбольного поля. Ось так. Село Кримно Володимирецького району стало першим, де працювала наша фольклорна експедиція. В одній з хат ми знайшли цілий музей вишивок, візерунків, зразків одягу. Це в мене пінчак був, може я йому й вінчалася. Я не хочу казати точно. О, бачите, о, я ж була, о, вже тепер тісний, вже, а колись то було вже і добрий. О, ето в такому пінчаку ми вінчалися, ми женилися в таких пінчаках. А тепер, як він трохи кусуватий, бо треба до рук мірити, як вже міряєш, то треба до рук мірити, він трохи кусуватий. Ох, нехай ви живі будете. А які пісні тут співають? Одну з них ми почули від бабусі Мефодії. А коли вже тепер не допісні? Ай, вже тепер я кажу, я їм казала, каже, Біла мене мати, березовим прутом, щоб я не стояла. З молодим рекрутом, щоб я не стояла, мамочки, з молодим рекрутом, а я собі стояла. Молодим рекрутом на двері одуляла, щоб не скрипіли, слів одуляла, щоб не скрипіли. Ми більш не знаємо. Ми прощаємося з цим селом, з його добрими людьми, котрі з року в рік вирощують тут хліб, займаються тваринництвом, виховують дітей, живуть на цій прекрасній землі, що свого часу постраждала від чорнобильської радіації. В дні нашого перебування тут рівень її перевищував норму в десятки разів. На плоту з'явився новий пасажир – Федько. Не знати, що захочеш. Професор Давидюк повідомив, що взяв півня в експедицію замість будильника. Федько скоро став загальним улюбленцем. Навіть письменник Василь Скоротівський почав пригощати його. Але Федько не тільки сповіщав про настання ранку, а й про ті перешкоди, що виникали на шляху мандрівників. Бачиш, там за горою встає наше сонце, перші птахи у вирі, а я разом з ними перші кроки земні роблю разом з сонцем, і долаючи стіни, гартуючи серце. Серце. Полетіли у вирі свободні птахи. Хто зуміє літати, тому щастя зазнати, хто не впав серед поля, хто вміє долати всі кордони земні, не втрачаючи віри.
урочище Майдан. Цей острілець первозданної природи, це надія з минулого, надія, яку прагнуть пронести з собою в майбутнє всі, хто подорожував. Здоров був Майдан. Ігор!